Вітаю, шановні. Такс. Одразу до приємного. Бонус-кодик для тих, хто грає. Такий невеличкий подарунок від розробників. Коротше, я його залишу під посиланням, точніше, у посиланні під відео, не навпаки. Трохи обмовився. Коротше, як його використовувати? Ви його копіюєте, заходите в грі у магазин. І тут знизу справа, бачите, ось, X. Redeem код. Вставляєте, натискаєте і отримаєте у подаруночок. Нічого особливого, чисто такий... де? Ось шапочка. Отака. Дрін-дрін-дрін-дрін. Чисто по приколу. Стривай туди. Ось вона. Чіпляється на голову. Ну, декор. Просто декорчик. Ну, приємно для бета-тестувальників, чому би і ні. Хоч і не реліз гри, але все одно вже приємно. Так. Куди ми йдемо? Ми йдемо... так, приємно я сказав. Тепер... Так, де? Де? Що тут у нас? Ні, сюди я не хочу. Тут у нас... Дакіні 50-го левелу. До сідання. Я вже був разочок, мені вистачило. Дякую. А, о! Мене... От я хотів сіло сходити. От їх тут в мене дві штуки. Оця. І десь ще вище була одна. Де я її бачу? Ось вона. Це 25-го, а ця... Та блін, де мої очі? А ось вона. Ця 15-го. Ще є локація 18-го, тут квест. Тут іще теж квест. Тоді одразу сюди. Туди одночасно і квест, і сіло подивимось, що там за прикол. Такс. Тривай. А, машину я вигнав, я намагався потестувати, як воно буде, коротше. З моменту такого, що я трошки прифігів, коротше, ти можеш поставити сюди турелі, але вони не будуть працювати. Ну, тупо розставляєш, але вони не працюють. Я думаю, це просто недоробочка, тому що можливі ще не прорахували, як воно має взаємодіяти з оточуючим, ну, середовищем. Через це. Вони або не доробили, або забули його якось налаштувати нормально, щоб воно вело себе відповідно у грі. Що ж, тоді. Треба я звідси стрибану, чи треба назад у хату зайти? Так, де воно? Ні, треба назад у хату. Я вийшов за межі будинку. У мене тут сусід уже поселилися. Один розвалюється, закинув грати, коротше. Награвся, каже. Вон там. А другий отут забудувався. І в нього перед будинком отут постійно такий шар, оцей, так би мовити, коротше, додатковий контент. Коротше, тут облачко диму, шарик над ним висить, заходиш і там валишся з мобами, коротше, хвилями, потім лутаєшся, якщо пережив. Вон там в нього теж кулеми такого працюють. Тут буквально перед записом я зайшов, поки там поїсти, попити, понатискав. Коротше, на мене тут навалилися, коротше, поламали трошечки. Падлюки такі. З хвилиночку. Вчора теж ледь не вбили. Стаю, кажу, поставив на крафт, типу, пішов кави заварити, повертаюся. А смотрю, у мене ХП відлітає. Я виходжу, кажу, ну я стояв на крафті отут, на печі. Чисто відійшов, коротше, повертаюся. Смотрю, на ХП така, пів-пів, мігає червоне. Я такий, що таке? Але я двері не зачинив. Ці твари позалітали всередину, давай тут все ламати. Я такий, нічого собі. Ну, було весело. Так. Тому двері зачиняйте. Отак. З крафту додали ще прикол такий, я не знаю, я не ставив, тому що, ну, мені якось не до цього було, де воно, та блін, ні, не wallpaper. Гарнітура, та де ж воно, а? Хотів швидко показати. Бочку я поставив, до речі, L можна гнати, прикольна штука. Ну, ви знущаєтесь. Коли треба знайти... Який... Коротше, там була сигналізація. Я де воно? Ні, не інтер'єр. Я думаю, хто грає, той зрозумів, про що я? Що це таке? А, тю, ось воно. Щось я прокласив, що камера. Не знаю, як працює, сигналка як працює, не знаю. Ну, вогнемети, там турельки, це зрозуміло. Ловушки гравітаційні всякі. У мене цього немає нічого. Мені цікаво, як працює камера і сигналка, аларм цей, коротше. Ну, було б забавно подивитися у дії. Але поки що не можу, не вкачувався.
Так, по цьому все. Щось хотів ще сказати і забув. Блін, а? Ну, серйозно, от... Ладно, полетіли. Дикі гуси. Співала вона, сльози капали на вуси. Пікс. Все, я на місці? Я на місці. Згадав, що я хотів сказати. Біля мене якраз... Ну, не біля мене, поряд зі мною десь. Так, моя хатинка тут. Це, коротше, називається локація Blackfell. Точніше, Lone Wolf Wasted, ну, біля цього міста Wellfell. Коротше, оця річечка, болотце, ось тут, отут ферма, тут кукурудзяне поле, там можна зібрати до 250, коротше, кукурузи. Ну, щоб самим не вирощувати, не парити, просто приїжджаєте, вона там розпаниться десь хвилин за 10, коротше. Я набрав собі 250, це буквально за півтори хвилини, мабуть. І зробив, ну не всю переробив, звичайно. Коротше, я її пустив на, через ту бочку, що я показував. Ну, типу, на їжу, по-перше. І, по-друге, вона йде на L. Можна робити L, який дає і гідрацію, і плюс 200 саніти. Офігенна штука, рекомендую. Проїхали півтори хвилини. Ви нахапали собі початків кукурудзяних, коротше. Наготували собі їжі, холодильник киданули, коротше. До речі, вода в холодильнику, кидаєте в морозилку, вона морозиться. Ну, льод. Льод для крафту там де деяких речей, коротше. Якщо лід перекласти назад у холодильник з морозилки, він назад повертається у воду. Я таке перше бачу в іграх, коротше. Ну, було забавно. Не те, щоб ще якось дивно, але ну, реально забавно, що такий момент є у грі. Так, де? Куди? 300 метрів. Я так спущусь. Ага, погорі, погорі і вниз. Окей. Позад мене. Ну, давай. Поїхали. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Йоханий бабай! Уич! Нормально. Ти шо, ти шо? Ну, моцик тут, ти шо, тема. О, я не впав! Ого! Вставай, мій бідненький, давай, я тебе вронив. Моцик тут взагалі кайф. Якщо його ще апнути, чудова штука. Ну, машина не так вигідна, бо хаває більше палива. Плюс вона там на кілька градусів розрахована, і вона не така, ну, скажімо, комфортна для їзди. А моцик усюди майже пролізає. Так, що у нас тут? Так. Що пишуть? Знаючи люди. Дайте почитати. Та дай почитати, ну ти... Ой, господи. Ну. Ага. А це якою мовою? Андрагора, що ти хочеш? Ти геній, чувак. Так, а ще є якісь геніальні повідомлення? О, ха-ха, дякую. Дякую. Дуже було корисно. А тебе? Енемі. Ну окей, енемі так енемі. Так, стривай. Я собі... гранатомет я, мабуть, не буду брати. У мене на нього там патриків, там на один залп, так би мовити. Давай, я снайпу трохи собі взяв, качнув. Давай, снайпу. Непогана штука. Тут вона не дуже допоможе, я так думаю. Так, перезаряди. Але тут хоча б патронів більш-менш нормально. Так, що у нас? Угу. Ну, поїхали. Так. Ліхтарик можна вирубати. Так, це у нас зона така. Ага. Ой, двері відчиняють. А що таке? Так. Що пишуть? Lab Station Security Level 3. Операціон такий-то.
О, а ну стрелай. Блин, тут поручни усі. А ну. Перший є. Той не побачив? Прикольно. Так. Опа, контейнер. Так. Зараз повилазять, я знаю. Тут не може бути інакше. Так, це ми забираємо. Що у вас тут? Це для мене. Ага, хламчик. Ну, знадобиться, тому що ресурсики дуже швидко витрачаються. Опа, ну стривай. Вон там вже... А то що таке було там? За магія. А, ти телепортнувся сюди. Якщо одразу вбивати, вони не роздупляються. Прикольно. Так. Стоїть. А ну. За склом. Окей. Готов. А це що у нас? Ага. Цікаво. Мають ще повилізати. Ну, так легко тут не має бути. Хоча тут 15 рівень, чого я сикую, но... Але теж нариватися зайвий раз не хочеться, насправді. Тут ще полюбляють розпавнитись. З різних точок. Зверху там. Так. Засів там. Ага. Готов. Так, не будуть? Що за звук? Окей. О! Так, еліточка стоїть, так? Розетта механік. А ну давай. Позаду мене повилазили. Побігли. Так. На-на. Де шмаляє? А-а. Бачу. Так одразу не побачиш його. На горі є. Так. Блін, в руку. Та швидше. Десь згори. Ні? Все? Ти з чим бігав? Ого! Прикольно. Так. Ну, чуваки тут серйозні. Ага. А хто тут? Турелічка, а? Ти диви. Я про неї знав просто. Що вона тут стоїть? Так. Бо я не вперше цю гру граю, тому дещо бачив. Так. Це, оце треба хапати, з нього паливо випадає. Тут деякі ресурси дуже корисні. Наче здається, що хлам якийсь, ага. А коли розбираєш, дуже непогано випадає. Навіть на стартових локаціях. Дивися, як чуваки деякі, коротше, у високих локаціях бігають м'ясо собі, намагаються добути, коротше. Я думаю, чого ви страдаєте? Там бігають там, за якимись там баранами, коротше, там по пів карти за ними. Стрибаєте у першу локацію, там олені стадами ходять, просто став з арбалетика, чпок, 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 пішов, позбирав, все. Один постріл і все.
Он стоїть, дивиться. Ой, а не медик, медик, медик йому треба. Та блін. Це? Так. Тихо, тихо, спокійно. Тут після останніх патчів трошечки глюки бувають, тому треба обережніше. Бо я тільки сьогодні зайшов в гру, я встиг зробити три кроки і мене одразу викинуло. Це було не дуже приємно. Я такий, що-що-що, як так? А за що? Так, давай. О. А що в нас тут? Стривай, що? Сібіліті агейн, спейс інсібіліті. Тут просто я знаю, що є підказки, коротше. З кімнати. Ага, оце данжик. Цікаво. Просто я вже заходив в якийсь схожий, коротше. Тільки не пам'ятаю який. Він у мене чи то зник, чи то де він там дівся. Це? О. Я тебе... А де ти? А ось тебе. І там було так теж намальовано, що мене очікує. Ну, просто побачили на стіні такий. Що це тут у нас? Хламчик. Беремо все. Так. О! Можна підфармлюватись бігати. Патрики треба. Патрики дорого коштують. Так, це ми вже бачили. Окей. Забираємо. Все, нічого більше. Так. Eliminate лідер капітан Дейвід 2. Так, нам сюди. Такий собі вентиляцій. Я не знаю, просто максимально американський прохід та потаємний по вентиляційних шахтах. Так. Тут хтось є. Так, а ну, давай. Наводь. Ти-ди-ти-ри-ти-ти-ти-ти-ли. Ага, туди. Тихо. Ще є? Має бути, ага. Він не запалив. Все? Нікого? Не може бути. Не вірю. Я не вірю. В данжах не може так бути. Ось ти де. Стоять так тихенечко, нічого не кажуть. Совісті ніякої взагалі у людей. Так. Там прохід. То в данжик. Ага. А мені нагору каже. А ну давай. Глянемо, що у вас. О! Є хто? Так, тут це ми забираємо, це нам треба. Так. Ох-та! Давай, беремо. Для свого рівня тут нормальний лут. Це я так доганяю трошечки. Пропущене. Так. Блін, тут скало. Можна до вас? Ага. Окей. Опа, тихо. А ну. Так.
Вони не роздупляються, якщо вбивати одразу. Давай цього. Тихо. А що я роблю? Так. Відскокує. Так. Ти ковер, давай я тобі допоможу. Та бий вже. Прикольно. Вона не зробила анімацію нормально. Той там поливає. О, ти вже зліз. Ой-ой-ой. Скільки у вас тут? Давай, заходьте. Ага. Відскакує, ти бачив? Ой-ой-ой, тихо. Ага. Ля поливає, а. Давай. Поки в нього зламаний кулемет. Ах ти ж. Та ти ламайся вже, броньований тип. Той зник? О, це забрав. Окей. Завалили. З нього валяється чи що там? А, лута з нього нема. Ну, нехай. Так, що у тебе? Беремо. Тут валяються. Цих я завалив, ну та таке. Мілюзга, як то кажуть. То, поклади. Зараз туди піду, хвилинку. Треба підлутатися. Вступайте в розетту. Такс. Так, і це на вихід нас вело назад. Окей, все. Так, давай так. Треба пити, не треба пити. Мабуть, ні, поки що. О, це лутаємо. Що у вас тут? Забираємо. Тебе. Сюди в основному за лутом ходять. Давай, забирай. Довго думає. Так. Там бочечки, фігочечки всякі. Ти у нас хто? Контейнер. Ага, ага, бонуси. Стардастика трошечки. Гля, яка кімнатка красива. Секції, де тримають ув'язнених. Так. Цікаво. Цікаво у них тут. Ну, поїхали до цього. Там ще аномалія, треба в кімнату аномалії забігти. Саму лабораторію зачистив, а от аномалію ще ні. Двері відкриються. Щоб не заблукав, навіть стрілочку малюють.
Опа. А у мене нема карти. А з цього чувака не випало? Стривай, чи я десь пропустив? Мені треба карта доступу. Блін, а. Шкода. Ти що, ні, ти не карта до... Ти не карта доступу. А де ж вона може бути? Зачинено, блін, я хотів зайти. Ти що таке у нас? Ні, це лут. Це звичайний лут. Що я пропустив? Ні, це не воно. Так. Це я обшарив. Ні, це не те. Так, сака, сас, це, ну, це ліки. Джек якийсь. Так, тут нічого, там нічого. А ну в ту кімнату, може я там, де перша була, щось пропустив. Бо я такий, я можу. Так, не забуваємо по помийках шаритись. Так. Все забираємо. Оп! А, мінус нога. Що тут було? А, бочка. Воно через стіну показує, такий, що за... Мужик. Ти чого? Так, а до тебе туди не залізти? Ні, не достану. З нього там лут випав. Так. Лам. Це не воно. Що я міг пропустити? Це аптечки. Це хлам. Тут. Нема. Ну блін, так нечесно. Віддайте карту доступу, алло. Мутації всякі. Кидалова. Не хочу давати. Мені треба... стривай. Щось типу такого. Де? Типу отаких карток. А нема. Ех, ну доведеться виходити. Шкода, хотів пройти до кінця. Доведеться в інший бігти. А і що, в інший не пустять? Оце буде прикол. Так. Давайте йди назад, я не знаю. Так, що там, з водичкою попити, треба поїсти. Так-с. От такий хочу, тільки нормальний. Ще з комети можна було гаситися. Task complete, report back to team main. Розказати йому, ага. А ти далеко взагалі? Блін. Слухай, давай до точки доїду і телепортнуся, бо до тебе там перти капець скільки. Так, куди? Ага. Хоча, в принципі, наше недалеко, кілометр 400. Насправді, відстань невелика, якщо так подумати. Але ТП швидше, чим паливо витрачати, там мотоцикл гробити на дорогах. Що тут у вас? Лутатися не буду. Так-с. Десь тут можна було заїхати. Мабуть. А може і ні. А можна, можна. Нормально. Добре, що є такий ущелин, щоб проїхати. Та
Давай, давай, ти зможеш, витягуй моцик. Давай, ти сильний. Ой, дерево, вибачте. Та ти що, витягнув, молодець. Ай, хорош. Так. Ну, можна і так зайти. Давай, де там ти? Побалакати з тобою. Де ти там? Ага. Тут дощить. Ну, хоча б блискавки не лупашать, а то як жахне, мало не покажеться. Так, давай, розказуй. Я перевірив. Це здається? Ні. Не це. Hey, nice to meet you. А це все-таки, то тут трохи думала. Я вбив вбивцю з Розетти. Я молодець. Гроші давай. Are you Miss Zhao? Do you know that I avenged your mother for you? Yes. I saw it with my own eyes. I thank you for that. My mother would too if she... Oh dear, what a pain. Oh, so you've changed back to T-Man again? Yes, yes. There's always a brief personality switch after each bounty is completed. This bug has never been fixed. I don't even know what causes it. Never you mind, though. The worst effect it has on me is a bit of a headache. Now, what was I going to say? Oh, right. Your payment. In view of the difficulty of the mission, the client fee was higher this time. Luckily for you, that means greater remuneration. Опа! О! Майкл Джексон! Ти знову з нами! Прикольний тип. Такий повільний Майкл Джексон. Так, з тобою побалакали, тобто я квестик якийсь закрив. Це що? Так, то було голосове, тобто воно належить до основної гілки сюжету. А ці просто без голосу, тому це додаткові якісь. Це треба ливати. Дякую. Так, хвилинку. А це куди? No orientation. Ага, це він мене послав до цього чувака. Чи це комп'ютер, чи що там? А, це комп'ютер. Посилає. А можна прогрузити комп'ютер мені, будь ласка? От підстава, а. Комп'ютер є, але для мене його нема. Ви бачите суслика? Отож. Ну, блін. Слухай, давайте тоді зробимо так. А якщо то сіло не відкриється теж? Тут завданнячко є якесь, теж від нього, до речі. 32 рівень. Я хоч 39-го, але все одно. Сюди взяти від нього завдання тут. А давай. Нова локація. Ну як нова? Ми-то тут вже були. Так, Куди? Які 3-2 кілометри? Стривай. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це старий квест. Так, давай скину і сюди. Позад мене, каже. 73 метри. Ну давай. Я спринтер. Я добігу. Тю-тю-тю-тю-тюч. Опа. Що тут туман постійно? Ні, не постійно, брешу. Тоді я вночі приїжджав, потім я приїжджав в день. І знову ти. Як він встигає? Шеффорд міс Меделін. Hello, my fly. Коротше, я так розумію. О, нагороду дали. Хвилинку, ну догляю, я перевірю. Блін, а як?
Тут не глянеш. Це треба дивитися у цього медика, який торгує. Такс. Він там казав попередньому, де голосом спілкувався на попередній локації, що, коротше, це або якийсь баг у нього, що він тут, коротше, ці, через нього балакають замовники цих от завдань, там розслідувати, коротше, тут про якогось хлопчика, там Робіна, чим хтось там, він ще живий, я вірю, там, я кажу, це його мати, мабуть. Коротше, так, що там, похавати треба. Вставай. Так, тут ще дали завдання, коротше, і теж, зі мною спілкується замовник через нього. Потім він підключається. Цікаво. Чи то баг, чи то фіча. Не знаю. А чого мене на основний знову кинуло? У мене... Ось все завдання. Алло. Чого мене скидає? О, hey. You know, it's been a minute since my life was in danger. So, got any jobs for me? But of course. Our client this time is a Mr. Gene Sheckley, whose husband, Robert Wolf, was brutally murdered by a deviant while out foraging. Oh, I almost forgot to mention, there's something special about our client, Mr. Sheckley. What's that? He wants us to capture the deviant alive or something? No, nothing like that. It's simply that, while it's only been less than a week, our friend Gene still hasn't paid for the bounty. But don't trouble yourself with that. After all, collecting fees is my job. Even if Mr. Sheckley hasn't paid yet, I'll pay you the bounty as soon as the target is disposed of. Так, від якогось містера завдання. Я таки не зрозумів, що там щось з цими девіантами у нього произошло. То воно дуже швидко, коротше, текст написали. А я ще й не дуже розумівся на їхніх оцих от зроблено чи не чи зробили, коротше, чи треба зробити. Так, ану. Система. Окей, давай. Четвертого рівня. Клієнт Гуїн Волф. Кіднепінг. Викрадання дітей. Трататам. Вбивство. З 5 до 10. Це в нього розклад чи що? Так. Та-та-та. Матеріали 10 міль на захід. Мир Базар. Там Тімен сесі чувак телевізор. А, це стандартний цей розпис. І що? Я отримав? Отримав. Оце воно? Це мені сюди? Тут якісь збираються, я не знаю, документи. Капець. Ні, це реліки, стривай. Куди воно? Диві... Архіви. А, це те, що я знаходив. Оце в мене зникло, коли я базу переносив. Це в мене зникло, коротше. Я додав собі її у рюкзак, посадив у коробку, і вона одразу з коробки зникла. Причому разом з коробкою, я такий, шикарно. Ну це не тільки в мене такі приколи. Оце в мене є на базі. Забавна штука. Це теж є на базі. І це є. І цей. Якщо десь тут є ще... Поклацати завдання. Щось з цього. Так, і куди він хоче? Це дедок. О! Сіло! Якраз, нормально, по квестах. Шикарно, просто шикарно. Тімен мене веде по квестах. І це дуже добре. Так, воно на горі. А заїзд туди? Здається, звідси. З'їхати через сюди і направо. Так, от як я дивлюся, якщо вийти... Блін, так не вийдеш, треба виходити через дорогу. Я зараз заплутаю. А ну давай. Бібікалку. Поїхав. Кататися. О, тут нормально прогружено. А то як я тоді їхав, каже, тут не прогрузилося, так і взагалі деякі текстури не бачив. Думаю, капець, крізь них нафіг пролітав. Я так, оцей прикол з текстурами, коли вони не встигають прогружатися, так обкрадають оці от ПВПшні локації. Там люди набудували стіни, турелі, коротше. А отак от у тебе локація не прогрузилася, заборчик або стіна. Коротше, ти спокійно пролітаєш крізь неї, заскакуєш до цієї штукенції. Опа, тихо, машинки.
заскакуєш до вишки, лутаєшся, короче, і тікаєш. Жесть. Ой, що я роблю? Так. Паливо мені треба. Вибачте, хлопці, але паливо треба. Тут без палива життя нема. Нема палива, нема швидкості, ти нічого не встигаєш нормально полутатися, каже, ніде по локаціях. Не полутався, короче, не підфармився, короче, нічого собі не зробив. Ті ж самі патрончики, короче, фіг ти зробиш, якщо тебе нічого нема. Капець, тут машину понаставляли. Вибачте за це. Вибачте, ця гра зроблена те, щоб лутатися. Це виживалка. Хто не виживає, того виживають. Мене з бази стільки разів вже намагалися вижити. Я-то поселився у локації, яка трохи більше за мій рівень була. Я селився в неї яким рівнем? 33-м, здається. А там 43-й. Ну, зараз я 39-го, мені простіше. Але в мене турельки стандартні ще перші. Вони взагалі не справляються. Вони, принаймні, вони на себе агрять мобів, і ти намагаєшся їх знищити. Тоді я їх відстрілюю. А так, вони фактично нічого не роблять. Там, ну, може там, якщо разом наваляться, то одного моба вони завалять і толпи, що там приходить. А так, в основному, я руцями закивиряю. Так, ну все, пропущу вже, нехай. Так, тут поселився. Оп, тихо, дерево! Тих, куди я поїхав? Дорога ж з тієї сторони. Що я роблю? Ледь не зрізав у пропасть. Так, тут десь... Ага, о! Нормально. Їдемо. Я б музику вробив, але мені задовбало, що мені прилітають постійно попередження від Ютуба, що я використовую авторську цю. І воно якось дуже напружує, насправді. Розробники не домовились нормально з авторами пісень. Вони музику в них купили, а ліцензію не обговорили, коротше. І через це на Ютубі постійно це от прильоти. Так. Це? Можна заходити? Ух, хтось поселився. Нормально до мене все бахнув. Так, ну перевіряємо. Так, заряджено. Заряджено. Що таке? Хто тут? Другий гір чест в кімнаті. Ля-ля. Вайн. Потрібен молотов. А в мене є молотов? А ну. Є, 5 штук. Окей. Так, сканер, турельки. Хай будуть турельки. Давай я молотов поставлю замість сакири, вона тут зараз не потрібна, я тут реси добувати не буду. Так, що у нас? На-на-на-на, дозен еліта розе трупс. Угу. Закинутий девіанти, та-та-та, ну поїхали. Опа, отут я не знаю, не був. Не пам'ятаю. Вбити боса на території. Окей. Ліхтарик треба мені? Не треба. Так, тут же не 15-й рівень. 25-й. Треба бути більш зваженим та щасливим. Так, хто у вас тут? Якщо що, тікаємо одразу. А, ці хлопці. Тихо. Давай в того. Помітив мене. Ковхаємо, добиваємо. Це я забираю. Так, на горі. Іди сюди там, кричиш. Це я теж забираю барахло. Все треба, то лутатись треба. Виживалка натована. Привіт, хлопці! Ви вже мутували. Попередня база хоча б була не мутована. Ой-ой-ой. Та ти що, розчлінюночка пішла. О, і ці повилазили. Капець по слізі побігав. Давай. Ти там пулькаєш в мене. Зараза така. Ага. Йдеш? Ні? Не хоче. Та ти... Ти стріляти будеш?
Блін, налякав мене. Я трохи лякаюсь, коли ця снайперка підсвічується. Зомбі з пістолем. Ви таке бачили, гля? Привіт. Як в тирі. У нього пістоль був в руці, я бачив. Що в тебе було? Крім пістоля. Аціт. Аціт дуже калисна штука. О, ще один побіг, диви. Зомбі з пістолетом. Капець. Де ти таке ще побачиш? Так, повилізали. І ще так прямо з-під землі вилізають? Неприємно. Так, я ту штуковину хапанув, стривай. Так. Давай я це схаваю. І де вона? Оту бахну. Якраз і саніті, і все інше. Зніму, бо ця от жижа, вона, коротше, напружує трошки. Так, тут нічого. Там, Рубильник ні? Ні, не працює, окей. Блін, стрибай. Так, що у вас тут? Лафа-лафа. Прийшла лафа. Вбирай барахло. Ти що взяв? Поклади. Ти що, дурний? Я взагалі лутатись хотів. Ха-ха-ха, що це було? Що він з автоматом робив? Так. Віддайте. Так. Та що ти так? Хто? Залагало, тому що цей чувак появився. Шикарно. Так, звідти я зайшов. А тут що таке? Так, вентиляціон. Туди теж можна. А у вас тут що? Там контейнер. І хтось є. Можна... Блін, хотів... У голову. Вийди. Застряг трошки. Буває. Ну ти давай. То його. Не тягни. Ну ти... Окей, давай. Сакира так сакира. Просто зайвий раз не хочеться ламати собі ні броню, ні зброю. Але доводиться. Так. Відкривай. Опа, карпет, щось там. Що це таке? А ну, що я знайшов? Ти у нас... На-на-на, натискаємо. Що це? Щось у будівлі дали, я так розумію. Тут не можна, коротше кажуть. Та що за... Все. Кнопка F зламалася. Ну ви серйозно? А, ні, не зламалася, я ідіот. Вибачте. Я режим будівлі відкнув, коротше, і не вимкнув. Просто в цій грі... Опа, а от і доступ. А от там в мене такого не було. А тут є. Карта доступу. Ну тоді я заходжу. Не питання. Так, забрали все. Все одно підсвічується, цікаво. Ну нехай. Так, карту доступу я отримав. А там не було карти доступу. Мене не пустило. Не знаю чому. Та лайно бігає. Роздавити треба. О, яка гидота. Так, ацидіка дали трошки.
О, перерывный! Так. Все? Хламчик. Трава, я звідси приходив? Хвилинку. Я... Добрий день. Який красивий хлопчик. Паучок детонатор. Де детонатор? Так, тут нічого нема. Так. Ага. Це? Бо народжують цих потвор, як тільки можуть. Що у вас тут? Нічого, каже. Так. Блін, я по цій гидоті пройшовся. А ну. Давай. Підсилення. Готов и не готов. Ще раз не готов. Буває. Там крутануло, тут ні. Так, це забираємо. О, моє. Звідки у них мої реси? Расетта. Расетта, раз то. Так. Ой-ой-ой. Оу, привітулі. Скільки у вас тут? Тривай. Я не дотягуюсь до бочки. Ладно. Тик. Можна і так. Виходь. Блін, ти за склом. Ще один. Не добив. Голову і стрілило, але не добив. Снайперка. Гарна штука. Хто там ще ходив? Ага, вон він. Трошечки не добиває. Є би ще один грейт або хоча б рівень. Так. Все. Так, там контейнер. А ці потвори? Нікого, так? А, вон там гуляє. Сканер, прикольна штука. Так, що у вас тут? Ага, цидік. Це ліфт викликати можна. Окей, стривай. Ще встигнемо покататися на ліфті. Серйозний реактор. Так, це з цього прожектор, бочечка підривна. Тут зачинено. Все, нічого немає, тут десь чувак. Вставляй. Що ти робиш? Вставляй. Ну ти серйозно? Побігав біля стінки і пішов. О. Так, тут це моє. Ага. Тут десь ще й гуляє. Вон там десь. Так. І мені давай сюди швидше. Так, ресурси. Ресурси — це чудово. Ой-ой-ой. Це мені той кокон там не подобається. Так, двері не зачинилися. Якщо що, втікти нафіг. Я очкун. А ну. Давай, так. Не-не-не-не-не-не. Блін, ти
пригнувся. Сенсі я не влучу. Ні? Серйозно? Вони там наражалися вже, ага. Так, ну пішли так тоді. Ох, у вас тут. Ей, гра! Алло! Капець вас. Та перезаряджай. Що за жесть? Лопайся. Та й ти, блін, одної кулі не вистачило. Так. Прям я не знаю. Трошечки не вистачає прокачки, щоб одразу вбивати. Постійно не добиває. Так. У, там ще гуляє ця штука. Давай, спускайся. Та не... Ось так от, нормально. А це куди? А, це хлам. Прикольно. Нічого, я тебе розвалю. Готов. Що, не виліз? Буває. Так, отам та штуковина повзає. Та блін, що ти чіпляєшся за все підряд? На. Так, нормально? Валяйся. Все? Два кокона. Кокона ока. Так, стривай. Дев'яточку. Зняти саніті. Це саніті. І підхилитися. Пішли. А ну лупанемо. Ага, влучати все. Давай, разочок. Готово. І судочочок. Ну це не той данжик, що я хотів подивитися. Так, що у вас тут? Ага, ага, ага. Так. Ну, сюди тільки за лутом, тут реально. А відкривай, давай. А за лутом ти сходи. Так, ще сюди. О, хорош. Та ти що? Ну тихо. А от так от. Сиди тут чавкає на крису. А, ти диви на нього. Такс. Давай, забирай. Кокони. Кокони. І все. Ні, не все. Ой! Я палаю! Я палаю! Для яка штука прийшла? Диви. Це підривники! Це підривники! Та швидше! Ну, в принципі, він не такий і страшний. Головне, щоб не пробивав. Що ти там хлопаєш? Я туди до тебе не піду. Я знаю, що ти мені боляче зробиш. Так, окей. Ну, це не цей данж. Я хотів прикольний подивитися. А це просто монстрів побивати.
Так, ще якісь часи. Так, тут все схоже. Що ж ми поробили, капець? Так, хвилинку. І там ще був ліфт кудись. Так, що тут з тебе? Ага. А тут контейнерочок. О, нічого собі модів напихали. Ні, ну давайте. Цього я пущу на розбір, все одно там крутити треба. Щоб найкраще щось отримати. Так, тривай, ти у нас. О, а ви звідки, хлопці? Воу-воу-воу, тихенько! Звідки у вас тіки? Де ви взялися? Гра, тільки не вздумай, не вздумай! Якщо мене тут загасять... Це буде... дуже фігово. Так. Ще там стоїть? Та вилазь звідти, що ти там машеш? Давай. Один на один. Все, спокійно, залутав. Капець, де ви понабиралися? Таке шобло вилізло. Боса вбило, вони такі, ааа, ми прийшли мститися, чувак. Все? Наче все. Так, на горі. Нема нічого. І зверху теж, я так розумію. Ну, давай. Все не лутається. Ага. Так, тут я пробіг, там я пробіг. Все я заходив. Двері тут є. Так. Так, по вогнику не бігаємо, підсмажує. І там був ще ліфт. Так, забираємо. Ацидіка малувато, треба більше. Так, тут нічого не пропустив. Угу. А ліфт у нас з тієї сторони. Так, перезарядка треба. Давай. Снайпа. Ой-ой-ой. Перезаряджай. Так, давай, ти ліфт. Поїхав. О! Прям як настоящий. Обшарпаний капець. Так. Старт, каже. Ну, поїхали. Який етаж? Поверх? Ну, я наче їду. Персонажа труси, принаймні. Типу, анімація їзди в ліфті. Ага. Так. Виживших тут немає. Лікарня? А оце вже цей. Ага, паралельний світ. Ми схоже були вже. Клейм реверс, потім втікти. Що відбувається? Щось цікаве. Хто тут? Пацієнт Рум. Якийсь психоз. Телефон, кажу. Так, іду. Кукла в кабінеті. Ага. В якому? А, відкрилася. О, я в дурку попав.
Засада. О, камера. А що там? Я не хочу виходити, чесно. Тут затишно, м'яко. Що там? А, ця жіночка. І співає, каже до мене. Давай. Ти диви яка. О, тихо. Ой-ой-ой. Так. Та фігня літюча, я знаю, як вона боляче лупашить. Ой! Блін, налякало. Ламаюся, усе ламати треба. Та блін, ти знущаєшся. Жесть яка. Так. Я не хочу виходити. Ой-ой-ой. Зонтики. Так. Зонтики боляче. А де вона? Де ти? Ах ти ж, блін. Медузи срані. Опа! Біжи. Так. Та йди нафіг! Капець. Чий зонтик своїм та отвалив. Господи, та... Через стіни, алло! Де ця паскуда? Де вона? Де ця шизоїдна? Не лагай! Тільки не лагай, я тебе прошу! Де ти? Вона... Алло! Що за нафіг? Та ти прикумарила! Що це таке? Ні? Що я не так роблю? Вона билася, потім перестала битися. Хілься. Та твою... Та ти серйозно? Патрон один! Яка ж ти бісюча тварюка. Що мене знову ковбасить? Да тут нікого нема! Якого біса? Боже! Ну і данж у вас тут жорсткий. Іди гуляй! Що мене ковбасить? Портал, каже, треба.
О! Фу, у себе в кімнаті. Ой, все приснилося. Капець, яка вона бісюча, а? Так, а що дають? Така, ага, купа модів всяких. Жесть. Ага. Ну, один в один моя кімната. Да. Якщо поставити високі налаштування, я думаю, там можна навіть відзеркалення побачити своє. Просто в мене на мінімалках. Це? Я вийшов? Я вийшов. Слава тобі, Господи. Так. Давай поїсти, попити. Непогано. Далі не можна. Ага. Так, окей. Поїхали звідси. Так. А чого ти не поїв? Все, поїв. Молодець. Так, ще сокирка жива. Добре. Патрики є. Тут мене вже ніхто не буде зустрічати. Туди. Ті-ті-ті-ті-ліч. Ну, данжик, в принципі, нормальний. Це при тому, що він, я так розумію, розрахований на... до 4 людей. Так що, в принципі, норм. Стій, ні, не сюди. Ха-ха! Підстава! Сюка. А що я втратив? Респаун через одну секунду. Я знову тут. Так. Мене тепер звідси не випустять. Будь ласка, можна так не робити більше? Жесть яка. Так, куди я виходив? Відкрити, будь ласка. Мене тут викинуло, чи далі? Тут, здається. Так. Хламчика позбирати. Підзалутатися. Ні, ну це було неочікувано. Просто під текстури каже, ми тебе там не вбили, ми тебе тут вб'ємо. Чого такий пінг? 430, ви що? Для чого? Просто на рівному місці. Ні, в мене був пінг на касарик, там 9-9-9. Ну, не, там хоч щось відбувалося, а тут просто біжиш по території, по якій вже проходив. І нічого нема, крім тебе. Так. Я повернувся у світ номер 2. Тобто я, воно не у світі знаходиться, воно поза межами. Окей. Так, хавасі там секиру свою. Так, повернутися, каже, треба. Ти серйозно? Ти мені зараз весь світ буде прогружати? Доповісти, а там у нас... Дакіні так і не пішов. Не хоче, каже. Ну давай повернемось до нього, здамо. Завдання. Так, я тут не проїду. Тут щелина, треба об'їжджати. Ну, давай. Так. У щелина це цікаво. Але не дуже. Я в них же падав. Мені не сподобалось. За інших не знаю. О, блискавки пішли. Ну, вони хоча б попереджають, куди вдарять. О, одразу як клімат міняється. Прикольно. Як в реальності. Ай, молодець. От гра вміє, а. Взяла, підлагнула. Там, де не треба. Вставай. Вставай. Вставай, ми ще не доїхали. Та наша мені твоя квітка. Так.
об'їжджати треба. Тут, в принципі, вночі прикольно, красиво зроблено, але, блін, нічого ж не видно, коли їдеш. Чи гром з блискавками. Вау, тихо. Моцик не б'ємо, моцик бережемо. Ремонт дороговатий для нас. Тихо! Капець. Стій. Я тут не дострибну? Треба спускатися. Знов лагаю, пінг 270. Ну тут, окей, тут ще цей може прогружати локацію з цими персонажами. Я ж та зі світу виходив, виходив. Тавтологія тавтологічна така. Уач! Нормально. Не зламав. Молодець. Хто молодець? Я молодець. Так. Де у вас тут в'їзд? Тут теж можна? Давай. Іч. По колюці проволоці нормально проїхався. А, ти тут. Ну, можна і так. Ось він. Так. Я зробив. Ледь не вмер, але зробив. Вибачай, каже. Угу. Так. Коротше, велике мені дякую, дали нагороди, і там ще щось було, але воно так швидко прогортує текст, що не зрозуміло. Це хіба що передивлятися на цьому, на запису. Розетта Гейн? Хто ціль тепер? Розетта Гейн? What did they do this time? Created a maniac, if you can believe it. Sergeant Vance was trained by Розетта as an elite sniper. But he clearly didn't put his skills to good use. Even I was shocked when I received the accusation. Over 20 souls taken by this madman's gun. After investigating, I discovered that he's guilty of all charges. Who's the client? I'm amazed they could prove so many crimes. It's Jim Chandler, the old sheriff of Myers Market. He realized that a number of travelers were vanishing out in the wilderness. Once he started investigating, he discovered that all the victims were felled not by vulture gangs or deviants, but by bullets fired from the same sniper rifle. Once he determined the killer's identity, Sheriff Chandler found the murderer's hideout and went there alone to arrest Sergeant Vance. That was brave of him, but careless. So, is he still alive? Alas, the arrest was unsuccessful. Old Chandler was seriously injured and withdrew to Myers Market. While on his deathbed, he commissioned a bounty from me for the murderer. Ага, якийсь там шериф, коротше, там щось розслідував вбивство цих оці зникнення цих туристів різних. Які туристи у постапокаліпсисі? Звідки вони там туристи? Я в шоці. Коротше, блін, ну як так може бути? Коротше. Вияснили, що вбивав снайпер цього Розетти, коротше, то чого кукуха поїхала. Тепер це моє завдання. Так, ану. Так. Тра-та-там. Ох, тут тексту. Шериф Джері Маккензі, ага. Оце він там щось вияснив. І завдання. Раз. Що ж, це прикольно. Воно навіть десь поряд. Наскільки воно... А, он туди. І теж дають грошики оці. 10 кубіків. А скільки в мене вже є? Мені, ну, в принципі... Ні, не сюди. Мені давали... Де цей чувак? Там на горі, здається. Ану. Лінь ходити пішки. Облінився. Так. Глянути, скільки мені грошей дали.
Я пару квестів виконував. Сейф зон, каже. Так. Он не стоїть, ага. Штани вдягни, що ти то? Люди дивляться. Такс. Ще не встиг прогрузитися. 89 в мене є. Можна купити усі прибамбаси вже. Або купити коробку, де б'юди, б'юди. Угу. Б'юди там. Я отримую з них 500 стармхром, за яким можна крутанути автомат ігровий і отримати з них креслення. Або на це збирати, або купляти собі такі приколи. На СМГ, арочку і ЛМГ. А ти в нас пістоль СМГ. Ну тут мінусів багато, щось мені не дуже подобається. Тут суцільні плюси. Ти у нас акурація мінус на кулемет. Та блін, там на кулеметі і так, то його акурації нема. І тут плюсики на СМГ і арочку. Окей. Пістолети, кулемети і автомати. Ну, контролер теж непогана штука. Так, стабільність. Блін, ну тут є що взяти насправді, але я хочу оцей взяти. Продати щось можу? Ага, а що ти мені даш за це? По 5, каже. Ні, я не хочу. Я не хочу, вибачаю. Ну, я майже зібрав на коробку. Це прикольно. Що в тебе є? Таблетунчики оці хороші. О, я м'ясо куп'ю. Куп'ю. Так, активатори. Ну, у мене краще. Фігня всяка. Люстри, лампи. Лампа. Окей. Я тут одну купляв, більше не хочу. А, кофейний столик можна взяти. В принципі, це енергія є, ну, валюта місцева, що можна витрачати. Але поки що нема на що. Деліки, давай. Готування їжі, підхилятися, вбити. Треба було одразу це брати, я пішов виконувати. Блін, я протупив, можна було вже виконати тут майже все. Так, давай ось так. Ну і все, в принципі. А заюзати, накрафтити, накрафтити, підхилятися, зготувати і бити 5 людей. Окей, стривай. Підхилятися. Давай, я отак зроблю. Оп. І підхилятися. Виконано, виконано. Все, нагорода отримана. Прикольно. Що ж. Туди я вже потім піду. Вам на все добре. Дякую за перегляд. Ось вам. Я більше не буду так робити. Все. Дякую вам велике. Забігайте ще.